В кабінеті директора Запорізької обласної клінічної дитячої лікарні та в його будинку правоохоронці провели обшуки. Причина – закупівля томографу для медзакладу вартістю 16 мільйонів гривень, який так і не було встановлено, повідомила речниця Запорізької обласної прокуратури Яніна Безугла. Вдома перевірили ноутбук і телефон. Це вдома перевірили і подивилися, що там в шкафах. Все. На роботі вилучили документи, ті, які відносилися до закупівлі томографа, на перевірку, як вони правильно чи неправильно була проведена закупівля цього томографа. Ну, а суть в чому, що томограф закупила лікарня, але його не встановила ще. Наперед зробити ремонт приміщення під томограф неможливо, тому що воно робиться під тип томографа. Тому було зроблено у нас ще літом коригування проєкту, і грошей на проведення капітального ремонту не було, бо є постанова Кабінету міністрів, яка не додає можливості в період війни проводити капітальний ремонт за бюджетні кошти. Тому ми зверталися до організації, на наше прохання відкликнулася ЮНІСЕФ. Вони провели керетіроку проєкту, який був зроблений у 2021 році, провели тендер на проведення робіт, і зараз вже більше місяця, з 10 січня, їх ті будівельники, які виграли тендер, вони проводять ремонтні роботи для того, щоб облаштувати приміщення під томограф. Тобто це основна загвоздка в тим, що у нас не встановлений томограф. В поліції деталі обшуків не розголошують, повідомила речниця Нацполіції області Анна Ткаченко.